У червні планують пролікувати першого пацієнта з допомогою лінійного прискорювача, який 11 травня з'явився в обласному онкодиспансері. Поки що лікарі-радіологи проходять стажування. Медики отримують базу знань та навичок, які дозволять працювати на сучасному променевому обладнанні. Вчать їх фахівці світового рівня та ділові партнери компанії, яка є постачальником лінійного прискорювача. Практична підготовка дозволить медичному персоналу отримати спеціальні знання, які вони зможуть застосувати вже найближчим часом.